Олег – легкий прикордонник. Під час повномасштабного вторгнення виконував бойові завдання на найгарячіших напрямках фронту. Військовослужбовець, нагороджений Срібним Хрестом від головнокомандувача ЗСУ. Так як я нова людина в даному прикордонному загоні, День частин для мене вже стає теж відповідальним святом. У 23-му році вперше виїхав на зону бойових дій, на угледарський напрямок. Після чого ротація. Після ротації повернулися населений пункт Побєда і Нова Михайлівка. З нагородами та урочистостями охоронці рубежу сьогодні відзначили День 27-го прикордонного загону імені Героїв Карпатської Січі. Відзначення кращих військовослужбовців, віддання їм шани, віддання шани тим військовослужбовцям, які загинули на благо тих громадян, які на благо України в цілому, на благо держави, і вони, які прославляють і прославили, і славлять державну прикордонну службу, які своїм, скажімо так, рішучістю своєю вони будують незалежність, і вони є тим фундаментом незалежності України, який закладено на початках і напередодні свята якого, відповідно, вони і відзначили День частин. За час існування загону змінилася країна, проте її кордони незмінно охороняють прикордонники. Протидіяти загрозам та викликам національній безпеці України допомагають сучасна техніка, прилади та радіостанції. Безпосередньо військовослужбовці, які нагороджувалися тут в залі, це дійсно кращі військовослужбовці, які є взірцем для своїх колег, побратимів, які як виконують завдання з охорони державного кордону безпосередньо в межах Закарпатської області, а також які практично кожен з них з військовослужбовців пройшов шлях в бойових підрозділах. Прикордонники 27-го прикордонного загону, вони приймають безпосередню участь в виконанні бойових завдань на Сході. Наголосили також і на тому, що саме прикордонники першими зустріли ворога та давали відсіч. За словами начальника 27-го прикордонного загону, 28 прикордонників віддали власне життя за незалежність України. Ця незалежність нам дається тяжкою ціною, ціною людських життів, ціною тяжкого труда і тяжкої праці на Сході. Нагородити прикордонників та подякувати за сумлінну службу завітало керівництво міста. А творчі колективи міста подарували прикордонникам унікальне виконання композицій і танців. Щодня прикордонники ризикують власним життям, обороняючи кордони України. Тож вітаємо всіх причетних до цього свята та бажаємо натхнення, сил, відваги, міцного здоров'я та мирного неба над головами.